Крик хлопчика примусив Даромира отямитись. Він дав задній хід і завертів головою навкруги, вишукуючи хоч якийсь захисток. «Ага, ось воно!» «До школи!» – крикнув він своїм пасажирам, зупиняючи автомобіль і відчинивши дверцята. «Мерщій!» Симону двічі повторювати не довелося. Він викотився із салону і подерся на пагорб, на якому височила цегляна будівля. Але Максим не рушив із місця. Так і сидів, обхопивши руками голову. Даромир чортихнувся, висмикнув із замка його пас безпеки і витяг хлопчика з машини. Він помітив, що фотокартка випала з Максимових пальців, але не зупинився, щоб підібрати її. З ним на руках він побіг до пагорба, мимохідь глянувши на страхіття, яке продовжувало наближатися. Тепер воно постало перед ними в усій красі. Гігантська потворна куля перекочувалася по шосе, відштовхуючись десятками рук і ніг. Невже він цілував частку цього? До горла підступила нудота. Він трусанув хлопця, проводячи його до тями. «Максиме, чорт забирай, допоможи мені! Повзи!» Той застогнав, але поліз, чіпляючись за траву. Даромир за ним. Долетів Симонів крик. «Покваптеся!» Він уже стояв біля дверей. Даромир подвоїв зусилля, але раптом завмер і вилаявся. У машині ж залишилися гроші. Але повертатися, звісно, він не збирався. Та й до дідька їх. Поглинутий цією живою горою, він не потребуватиме грошей до кінця життя. У Ковальці інші методи розрахунків. Вони з Максимом видерлися на схил і побігли до школи, де їх нервово, підстрибуючи на місці, чекав Симон. Двері були зачинені, що й не дивно. Але навісний замок принаймні давав надію, що всередині нікого немає. Якщо ця істота захоче увійти, то навіть фасад навряд чи її втримає, похмуро подумав Даромир. Але хіба був інший вихід? Зараз мала значення будь-яка відвойована хвилина. «Пригніть голови!» – порадив він своїм супутникам, діставши пістолет і навівши його на двері. У кіно перший же постріл відчиняє що завгодно, але в житті рикошет може піднести сюрприз. Він натискнув на спусковий гачок, куля, вискнувши, підкинула замок, але той утримався. «Вже близько!» – істерично повідомив Симон. Даромир не став озиратися, щоб переконатися в цьому. Наступний оглушливий постріл зніс нижню частину замка, блискуча дужка із дзенькотом упала до його ніг. Він смикнув ручку дверей на себе, пропускаючи письменника з хлопцем, а сам востаннє озирнувся на шлях. Злиті в одне тіло, мешканці Ковальця дісталися до його машини. Цей велетенський пухир насів на неї, і відразу декілька рук ухопилися за ручки дверцят і дах. Скло репнуло і вилетіло геть, кузов прогнувся під вагою істоти. Замить відразливі пульсуючі складки поховали БМВ під собою. Тепер, щоб вибратися звідси, залишалося розраховувати тільки на власні ноги. У кутку фоє Даромир знайшов швабру і просунув її крізь ручку дверей. Краще хоч такий засув, аніж зовсім ніякого. Він підійшов до загратованого вікна і визирнув назовні. Істота зникла з поля зору, але вона, безперечно, десь поруч. Голос Регіни продовжував жити серед його власних думок. Він прикинув, чи багато часу знадобиться потворі, щоб наздогнати їх, якщо вони вирішать тікати. Тварюка здавалася повільною, як личинка плодожерки. Але після всього побаченого ні в чому не можна бути впевненим. А якщо вона знову розділиться на окремих людей, тоді нікому не врятуватися. Хай вони будуть хоч чемпіонами з бігу. Почекавши якийсь час і переконавшись, що бліцкрігу на школу з боку чудовиська не передбачається,
всі троє за взаємною згодою рушили на верхній поверх. Сходи вивели у невеличкий хол, з якого в обидва боки тяглися вузькі коридори з рядом дверей. Усі класи виявилися зачиненими. Врешті-решт, невдалі мандрівники розмістилися біля вікна, яке виходило на шкільний стадіон. Вмикати світло не наважилися. Невідомо, як воно могло подіяти на монстра, що вештався неподалік. Зовсім не хотілося погіршувати і без того паршиве становище. Вони сілися на підлогу в полум'яному світлі вечірнього сонця і перезирнулися на наші останні вцілілі після бомбування. «Гадаю, тепер можна поміркувати над нашим становищем», – сказав Симон, оглядаючи компаньйонів. «Можливо, знайшовши пояснення тому, що відбувається, знайдемо і вихід. Що бачив кожен із вас?» Максим розповів їм про зустріч із дітьми на спортивному майданчику, про слова місцевого дурника, про повернення матері і нарешті про автомобільний цвинтар. Його голос був утомленим, як у старого діда, що переповідає онукам історію свого життя, а очі дивилися крізь слухачів. Як швидко все сталося. Ще вчора життя було простим і зрозумілим, а сьогодні він опинився в якомусь жахливому світі, де все шкереберть, і де він втратив останню рідну людину. Скінчивши розповідь, хлопчик затулив обличчя долонями і заплакав. «Співчуваю», – озвався Симон. «А може, треба було залишити все, як є? Може, якби ми прийняли те, що нам пропонували, нічого подібного не сталося б?» «Що ви мелете?» – витріщився на нього Даромир. «Ви що, сліпий? Нічого не бачите навколо? Нас же зваблювали підробками, як у тих клятих фільмах про інопланетян, що можуть перетворюватися на будь-кого. Ці створіння не збиралися нас втішати або влаштовувати рай на землі. Їх цікавили ми самі, а не наші почуття. І вони майже отримали те, чого хотіли». Він коротко розповів про зустріч зі своєю сім'єю і як, зрештою, дружина наказала йому вбити хлопчика. Яким природним видався йому тоді цей наказ, неначе вона послала його в магазин по хліб. Звісно, адже найлегший шлях захопити слабкий людський розум, зіграти на його бажаннях і почуттях. Горі, розчаруванні, незгоді з самим собою. Особливо в тих, кого доля загнала в глухий кут. Саме такі люди і цікавили мешканців містечка. І, напевно, лише такі й могли сюди потрапити. Аутсайдери. «А мені тут починало подобатися», – пробурмотів письменник. «Я вже навіть збирався залишитися. Як і всі ми. Боже, невже ніхто більше не знає про це місце?» Симон скочив на ноги і почав міряти відстань від стіни до стіни. «Як це можливо? Це ж не Америка, де міста-привиди на кожному кроці. Це ж Україна! Яким чином?» «Не знають», – похитав головою Максим. «Бо ковилець не існує для більшості людей. Він існує тільки для таких, як ми. От і все. Все? І що ж нам тепер робити?» «Якраз це ми і вирішуємо», – Даромир підійшов до вікна. «Ще півгодини, і стане зовсім темно. Він не знав, що гірше – сидіти тут і чекати, поки асимільовані мешканці вдаруться до будинку, або ж ризикнути пробиватися назовні. Але навіть якщо станеться диво, і вони знайдуть ту стежку, про яку казав хлопчик, чи далеко зможуть утекти? У лісі вже зараз за 10 кроків нічого не видно, а блукати там уночі – абсолютне самогубство. Ця дилема загрожувала їм поразкою в обох випадках. «Гадаю, нам краще залишитися тут. Нарешті...»
Симон похитав головою. Даромир прислухався і зрозумів, що шепіт Регіни зник зі свідомості. Виявляється, він так призвичаєвся до нього, що перестав звертати увагу. Ззовні теж панувала цілковита тиша. Максим наблизився до Даромира і визирнув у вікно. Лише порожній стадіон із навислим над ним склепінням лілово-червоного неба і жодного вогника навкруги. Ніяких ознак присутності істоти також не спостерігалося. «Куди вони поділися?» – подумки запитав він сам себе. За їхніми спинами Симон відповів: «Хіба потрібен натовп, коли з цією проблемою може впоратися навіть письменник?» Хлопчик відчув, як його кров умить скрижаніла. Він почав поволі повертатися, і наступної миті Даромир поруч із ним сіпнувся і захрипів. Звівши погляд, Максим побачив, що Симон устромив тому долоню в потилицю і продовжує просовувати її все глибше. Очі письменника були білими і сяяли, як зорі. Максим закричав, шокований несподіваним розвитком подій. Він кинувся вбік, але перечепився і упав. Симон, зловісно посміхаючись, повернувся до нього, підняв руку вгору, і ноги Даромира зависли в повітрі. Тіло звивалося в корчах, і з горла чулися хрип і булькотіння. Пістолет із глухим стукотом випав із-за пояса, і письменник ногою штовхнув його до хлопчика. «Давай, стріляй, малий, якщо вважаєш, що це тобі допоможе». Голова Даромира почала деформуватися, перетворюючись на желеподібну мішанину пухирів, потім стекла з руки Симона, і тіло впало додолу. Але він був усе ще живий. Руки помацали навколо, потім відштовхнулися від підлоги, підводячи тулуб у сидяче положення. Те, що було головою, почало набувати попереднього вигляду, начебто вливаючись у невидиму форму. За кілька секунд він знову став точнісінько таким, як і раніше, за винятком білих очей. «Бачу, ви вже багато знаєте про справжній стан речей», – прогарчала істота Симон до хлопчика. «Усе по полицях розставили, але так і залишилися дегенератами. В усьому шукаєте причини, пояснення, трясся їх матері, хочете видаватися розумнішими, а насправді...» «Є дурними свинями», – продовжив Даромир, зводячись на ноги. «Невдячними до того ж. Вам повертають ваші мрії, вибудовують їх у всіх деталях, пропонують нове краще життя у суспільстві. А що ж ви? Хіба ви знаєте, чого хочете? Дідька лисого. Коли вам робиш добро, починаєте шукати обман. Коли чогось не розумієте, приплітаєте прибульців. З якими дурнями доводиться мати справу?» «Хто ж вас примушує?» – просичав Максим, піднімаючи пістолет. Він знав, що це не допоможе. Але й покірно чекати, поки йому відкриють радість нового життя, він не збирався. Знову школа, знову його оточують вороги, і він хотів гідно завершити це останнє випробування. Тремтячий приціл перестрибував з одного монстра на іншого, а ті зробили синхронний крок уперед, задоволено шкірячись. «Ми навіть із таких безнадійних ідіотів можемо зробити ідеальних людей», – сказали вони в унісон. «Твої попередники це зрозуміли. Ніхто з тих, що приїздили сюди до вас, не залишився незадоволеним. Ніхто навіть не думав тікати». «Ні, ось тепер знайшовся маленький розумник, який вважає, що сам з усім упорається. Хто ти такий, щоб змагатися з громадою?» «Від громади не втечеш. Більшість завжди знає, що краще для тебе». Не було більше сили це слухати. Він натиснув на курок, цілячи в Симона, але нічого не сталося. Пістолет не спрацював. «Як же так?» «О, завжди всі забувають про запобіжник», – зітхнув Даромир і простягнув руку. «Дай мені, я покажу, як це робиться».
Треба тікати. Спробувати якось знайти Гришка. Чому він одразу його не послухав? Хотів урятувати інших. Тепер його зловлять. Так чи інакше, але спробувати все одно варто. Максим відкинув пістолет геть і підхопився на ноги. Тієї ж миті за його спиною віконна шибка гучно вибухнула, бризнувши всередину дощем скалок. Перекриваючи дзенькіт скла, гримнули спарені голоси Симона Даромира. «Все ще хочеш утекти? Залишити свого нового татка?» Він озирнувся, хоч зовсім не хотів цього. У віконний отвір, сповзаючи з даху, як тісто, валювалася тілесна маса мешканців Ковальця. Вона обтікала неначе грязюка ноги Симона і Даромира, які й далі стояли в холі і сміялися. Потім від субстанції відокремилася голова Якова на довжелезній, м'язистій шиї. Максим безвільно притулився до перил, дивлячись, як ця страшна пародія наближається, світячи нелюдськими очима. «Ось ти де, синку!» – прогуділа басом голова. «А я тебе всюди шукаю. Мама чекає на тебе. Скоро все скінчиться». Із шиї виросли довгі вузлуваті руки. Вони простяглися вперед. «Це сон», – спокійно подумав Максим. «Всього-навсього сон. Скоро все скінчиться». Він заплющив очі. Пробудження. Частина четверта. Це справді був сон, і зараз Максим прокинувся. Згадки були розпливчастими і нечіткими, але залишилося відчуття переляку від того, що він міг зробити помилку. Зрештою, воно змінилося на полегшення, бо йому все ж не дали помилитися. Ким він був раніше? Маленьким хлопчиком, слабким і недосконалим. А зараз він – усі. Його оточували голоси, які одночасно були його власними. Він був Яковом, був Симоном, Даромиром, Яриною та іншими. Хоча зараз імена вже не мали значення. В істоти, яку вони разом складали, імені не було. Голоси перемовлялися між собою, бувши думками великої дружної сім'ї, одного ідеального організму, притулку заблуканих душ. «Я – це ти, а ти – це я», – казав батько, і це було правдою. «До нас знову гості», – казали голоси. «Це жінка, якраз те, що треба. Ми її спрямували, і вона наближається. А що Гришко? Мабуть, знову влізе зі своїми попередженнями. Може, пора вже його? Він нешкідливий, хай бавиться. А не буде ускладнень, як останнього разу? Ні, та й хіба це були ускладнення? Лише трохи динаміки перед кульмінацією. Це навіть збадьорює. До того ж, вона сама. Її маленький син помер місяць тому. Вона думає тільки про нього. Нам треба добре зустріти її. Я зроблю це», – сказав Максим. Голоси не заперечували. Вони почали втілюватися в людські подоби, перетворювалися на звичайних мешканців і наповнювали порожнє містечко, займаючи кожен своє місце, неначе актори у масштабній постановці. Максим знову став 11-річним хлопчиком, яким і був досі. Але його метаморфоза ще не скінчилася. Крокуючи ранковою вуличкою і весело насвистуючи під ніс, він продовжував перевтілюватися. Темне волосся посвітлішало і відросло, колір очей змінився, та й зріст поменшав майже удвоє. Тепер він – Денис, що в пам'яті гості помер від запалення легенів. А тут він живий. У Ковальці немає нічого неможливого. Він уже бачив червоний автомобіль, що зупинився біля клумби. З нього вийшла висока струнка жінка в довгій сірій сукні і озирнулася навколо, вишукуючи хоч когось із мешканців.
Насправді, в неї закінчується бензин, і вона лише шукала найближчу заправку. Але їй тут сподобається. Він знав це, напевно. Усім подобається. Жінка дивилась у протилежний бік. Максим Денис розкинув рученята і побіг до неї, тонесенько вигукуючи: «Мамо, мамо, ти знайшла!»